28 серпня 2019 року у Другобичі сталася надзвичайна подія. Частина багатоквартирного будинку зруйнувалася, поховавши під своїми уламками 8 мешканців. 2 роки споруда стояла пусткою, оскільки була речовим доказом у кримінальному провадженні. Ось нарешті будинок почали зносити. Але у цій справі винуватців так і не притягнули до відповідальності. Чому ж ніхто не відповів за смерть людей? Марта Шикула розповість. Трусило тим будинку. Я на балкон вискочив, на праву сторону подивився, нема нічого. І наліву балкон лежить на, ну, сусідський балкон лежить на цьому. Та я зразу в МЧС приїхали хлопці, почали там людей так витягати. Як в чому були, так і вибігли, розумієте? Більше до власної оселі ні Іван, ні його сім'я не повернулися після того, як у серпні 2019-го під'їзд їхнього будинку обвалився. Спершу орендували помешкання, а через рік за державні кошти купили трикімнатну квартиру у сусідньому будинку. Майже 40 років прожив в тому будинку. Тут ніби жив вже в новій квартирі рік, але все одно там відчуття нема, що ще тому я квартира. Ще здається, що тут, що тут таке рідніше було. Зараз вже болю нема, бо то вже відходить з часом. Нині Іван прийшов подивитися, чи не знесли ще його квартиру у 3-му під'їзді на 2-му поверсі. На 2-му поверсі там на кутовий під'їзд 38-ма квартира. 28 серпня 2019 року вночі частина 4-поверхівки у спальному районі Другобича обвалилася. Під руїнами загинули 8 мешканців, серед них 5-річний хлопчик. Шуруділо, як град паде, тільки в сторону квартири. І я думаю, боже, може то в когось щось згорить, і такий звук. І я хотіла встати, відкрити в спальні двері, щоб переконатися, що все добре. І не дійшла до дверей, я просто провалила. Згодом вцілілу частину будинку визнали непридатною для проживання. Просто неба опинилися 59 родин. Будинок на вулиці Грушевського, 101, почали розбирати за 2 роки після обвалу. Руйнування йде методом фактично повністю руйнування конструкції. Тому що його, як звикли, розбирати неможливо, тому що не можна людей послати на небезпеку, щоб в будь-який час могло впасти і привести до трагедії. Тому комісія прийняла рішення про те, що даний будинок механічним руйнуванням конструкції буде розбиратися. За 2 дні робітники демонтували 2 під'їзди. Треба вважати, щоб не присипало нікого, нас не присипало. Ту гору перенесли до того будинку, щоб можна піднятися вище і демонтувати зверху його донизу, щоб нічого не впало по кусках. Повністю зруйнувати будівлю майстри планують до кінця року, що зведуть на місці 4-поверхівки, поки що невідомо. У службовому недбальстві, через яке нібито стався обвал будинку, слідство підозрювало головну інженерку комунального підприємства, яке обслуговувало будинок, та майстра дільниці. Півроку вони були під домашнім арештом. Суд у цій справі тривав більше року, втім через закінчення терміну досудового розслідування Другобицький суд закрив провадження. За цей час прокуратура не надала суду ні висновків експертизи, ні доказів проти підозрюваних. Нині прокурори подали апеляцію. Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, 5-й канал.